Доброго вечора. Ми розпочинаємо нашу сьогоднішню зустріч. Мене звати Олександра Пустова. Я працюю консультанткою в консультаційному пункті при Українському домі в Варшаві. Наш проект фінансується, реалізується з дотацій програми «Активні громадяни. Національний фонд», що фінансується з фондів Європейської економічної платформи. На початку кілька слів вам скажу про наш осередок підтримки мігрантів, який діє при Українському домі в Варшаві. Ми знаходимося при вулиці Заменхофа, 1. В наш пункт діє в понеділок, середу і п'ятницю з 10 до 15, вівторок і в четвер з 10 до 18. При осередку підтримки мігрантів діє консультаційний пункт для мігрантів, в якому працюють консультанти і надають інформацію відносно легалізації перебування, легалізації роботи, освіти в Польщі, медицини в Польщі, господарської діяльності, тобто всіх сфер життя, необхідних для мігранта, який переїжджає на проживання чи роботу до Польщі. В тих ж самих годинах, що і консультаційний пункт, який на даний момент діє стаціонарно, працює також загальнопольська інфолінія для мігрантів, де також консультанти надають інформацію відносно тих ж питань, тобто все, що пов'язано з легалізацією перебування, легалізацією роботи, освітою, медициною і так далі. Номер телефону ви бачите на екрані, можете собі занотувати, і якщо у вас будуть якісь питання, проблеми, будь ласка, телефонуйте. Ми спробуємо допомогти вам з вашими питаннями. Також при осередку підтримки мігрантів діє психолог, і можна скористатися психологічними консультаціями. Психолог працює в нас в четвер з 15 до 18. Попередньо потрібно записатися за номером інфолінії, який ви також зараз бачите на екрані, і записатися, відповідно, можна в годинах роботи інформаційного пункту або за імейлом, який також ви бачите в презентації. Також додатково в нашому осередку підтримки мігрантів діє клуб взаємопідтримки «Друзі». Це циклічні зустрічі, які зараз відбуваються онлайн. Зустрічі проводяться психологом, і на зустрічах зустрічаються люди, мігранти, які потребують допомоги від своїх співвітчизників. Якщо у вас є якісь проблеми на роботі, в загальному в житті, і вам потрібна підтримка людей, які вірогідно могли зіткнутися з такими ж проблемами, як і ви, можна звертатися. Тільки попередньо теж потрібно зареєструватися, щоб вас долучили до зустрічі онлайн. Сьогоднішня зустріч. Сьогодні ми порозмовляємо про вагітність, пологи, відпустки по догляду за дитиною та виплати в зв'язку з народженням дитини в Польщі. Такі циклічні зустрічі у нас відбуваються досить часто, раз чи два рази в місяць, і стосуються різних питань. Наступна зустріч буде стосуватися карти резидента, все, що пов'язано з картою резидента. Натомість сьогодні ми поговоримо про вагітність, як взагалі якісь особливості ведення вагітності в Польщі, особливості пологів в Польщі, що потрібно знати вам відповідно до того, на якій підставі ви працюєте, чи маєте ви право в Польщі на відпустки по догляду з дитиною, чи не маєте, на які виплати маєте право, на яку соціальну допомогу маєте право вже для своїх новонароджених, але теж старших дітей. На ці всі питання ми постараємося зараз
розширити їх і відповісти. Якщо у вас будуть виникати під час презентації моєї питання, чи щось вас буде цікавити додатково, чи захочете, щоб я, наприклад, про щось розповіла більше, чи розширила якусь тему, пишіть, будь ласка, в коментарях. І після презентації я на ці всі питання ваші відповім обов'язково. Що ж, розпочнемо, звичайно, з початку, з медичних особливостей ведення вагітності в Польщі. Тобто, коли ви дізнаєтеся, що вагітні, що ж далі потрібно зробити? Загалом система, я думаю, досить схожа на системи, які є в Україні чи в інших країнах. Натомість, звичайно, в Польщі є якісь свої певні особливості, про що варто знати. Отже, вагітність в Польщі може вести або лікар-гінеколог, або акушерка. Натомість, звичайно, в більшості випадків вагітність веде лікар-гінеколог. Зголоситися ви можете або в будь-якій районній поліклініці за вашим місцем проживання, або в поліклініці при лікарні, наприклад, якщо ви вже орієнтуєтесь приблизно, які є лікарні, де б ви хотіли народжувати, можете при тій поліклініці, можете в будь-якій приватній, навіть якщо у вас є страхування, ви, звичайно, можете викупити пакет ведення вагітності в приватній поліклініці чи приватному медичному закладі. На роди це не буде жодним чином впливати. Тобто, якщо ви ведете вагітність в приватному медичному закладі, який не фінансується з Національного фонду здоров'я, НФЗ так званий, то це ніяк не впливає на пологи в Польщі. Тобто ви і так народжувати можете безкоштовно, якщо маєте страхування. Вибір цієї поліклініки, де ви будете вести вагітність, лікаря, гінеколога чи акушерки, які будуть вести вагітність, місце, де ви будете проходити всі аналізи, робити УЗІ і так далі, вибір пологової лікарні, де ви будете народжувати, все відбувається без будь-якої прив'язки до місця проживання і так далі. Тобто ви самі можете вибрати, це все можете вибрати самостійно. Натомість, звичайно, варто пам'ятати, що, наприклад, в поліклініках при лікарнях буде досить велика черга в очікуванні на візит до лікаря для ведення вагітності, але не обов'язково, звичайно. Тому можете зголошуватися до будь-якої поліклініки чи лікарні, і будь-які можуть вас прийняти. Важливо пам'ятати, що це, якщо ви хочете безкоштовно народжувати і вести вагітність, вам потрібно мати страхування ЗУС, польською мовою це називається заклад убезпечень сповечних. Тобто, якщо ви працюєте, за вас платиться страхування медичне, яке дає право на безкоштовні пологи чи ведення вагітності. Також, якщо, наприклад, ви не працюєте, але ваш чоловік працює, ви так само маєте право, тобто він повинен зареєструвати вас в свого роботодавця, зголосити вас як особу, тобто дружину, яка буде також підлягати під його страхування, і це задає такі ж самі права. Якщо ви, наприклад, студентка, ви так само можете добровільно купити страхування НФЗ, яке досить недороговартісне для студентів, і воно так само дає такі ж права. Натомість, якщо у вас немає страхування того, яке в НФЗ, а, наприклад, ви приїхали, не працюєте і маєте тільки страхування, наприклад, в приватному медичному закладі, то ви можете не мати права на безкоштовні пологи, і після народження вам можуть виставити рахунок, який потрібно заплатити. Що ще важливо пам'ятати, що в Польщі важливо зареєструвати вагітність до 10-го тижня, оскільки можна в такому випадку отримати одноразову фінансову допомогу, про яку я вам пізніше розповім. І те, що важливо, що, можливо, багато хто з іноземок, які приїжджають, не знають, натомість варто це знати, що до любого лікаря-спеціаліста
якщо ви вагітні, маєте право, вас повинні записати, ви на це маєте право, не пізніше, ніж 7 днів від дати зголошення. Тобто, якщо ви зголошуєтеся, наприклад, ваш лікар-гінеколог скерує вас до іншого лікаря-спеціаліста, і ви зголошуєтеся, наприклад, в поліклініку, щоб скористатися візитом до даного спеціаліста, вас повинні записати або одразу, або протягом 7 днів. Важливо це пам'ятати, оскільки в Польщі, на жаль, система медична така, що до лікарів-спеціалістів час очікування часом складає кілька місяців навіть, а часом і більше року. Тому важливо користуватися своїми правами, які стосуються вас під час вагітності. В такому випадку вам потрібно надати карту вагітності, тобто вагітність повинна вже бути зареєстрована, у вас повинен бути документ. При першій візиті свого лікаря-гінеколога чи в акушерки вам надається карта вагітності, карта чонжи, яка є фактично документом підтвердження того, що ви вагітні і маєте право користуватися всіма перевагами під час вагітності. Також слід пам'ятати, що вагітні мають так само право проходити без черги в аптеках і в медичних закладах, в поліклініках. Наприклад, якщо ви здаєте якісь аналізи, ви маєте право проходити це без очікування в черзі. Те, що, напевно, найбільше вас буде цікавити і що потрібно, необхідно знати, права вагітної працівниці в Польщі. Тобто, якщо ви працюєте в Польщі, на що ж ви маєте право розраховувати після народження дитини і під час вагітності? Тут важливо розуміти, що всі ваші права залежать від того, на підставі якого договору ви працюєте. Якщо ви підписали трудовий договір, те, що в Польщі, те, що польською мовою називається умова о праці, ваші права захищені трудовим кодексом. Відповідно, все те, що стосується і громадянок Польщі, і іноземок, які працюють на підставі умови о праці, відповідно, вас стосується. Згідно з трудовим кодексом, звичайно, я не можу вам розповісти всі положення, оскільки насправді багато різних нюансів, і варто пам'ятати, що в любій ситуації варто дивитися на свою ситуацію і сконсультуватися з юристом, якщо ви маєте якісь сумніви, оскільки кожна інша ситуація може бути індивідуальна. Натомість є такі якби головні засади, правила, які виникають з трудового кодексу, які вас будуть стосуватися. Що варто ще на початку сказати, що ваш трудовий договір, умова о праці, буде якби тут ключовим, але оскільки ви іноземка, тут також буде важливо, чи ви маєте право працювати чи ні. Якщо у вас карта постійного перебування, карта резидента, карта з доступом до ринку праці без прив'язки до роботодавця, тобто на довший термін, якщо у вас карта на підставі воз'єднання сім'ї, шлюбу з громадянином Польщі, або карта на підставі навчання, то ви, відповідно, маєте право без дозволу працювати, і тоді, якби, жодним чином ваші права не будуть відрізнятися від прав тих, про які я розповім. Натомість, варто пам'ятати, якщо у вас карта з прив'язкою до роботодавця видана на підставі роботи. В такому випадку роботодавець мусить продовжити також ваш дозвіл на роботу. Тобто ви якби не звільняєтесь у випадку вагітності від необхідності мати дозвіл на роботу. Відповідно, повинні цей дозвіл продовжити. Так само після народження. Народження дитини в Польщі не легалізовує ваше перебування автоматично, наприклад. Відповідно, ви мусите завчасно подбати про те, що після родів ваше перебування було також легальне. Тобто, наприклад, продовжений договір трудовий з роботодавцем або легалізація на якійсь іншій підставі. Отже, якщо йдеться про положення трудового кодексу, що варто пам'ятати? Що вагітні
І також жінки, які годують грудьми, не можуть виконувати важкої, небезпечної або шкідливої роботи. Якщо ви виконуєте саме таку роботу, роботодавець зобов'язаний перевести вас на іншу посаду, тобто змінити посаду так, щоб це не була жодним чином важка, небезпечна або шкідлива робота. Законодавство польське чітко фіксує, які роботи, тобто які спеціальності виконувані, є важкими, небезпечними чи шкідливими, які не є. Відповідно до того, роботодавець повинен застосуватися і змінити вашу роботу на час вагітності і годування грудьми, без того, щоб, тобто, ваша заробітна плата, години роботи при цьому не повинні змінитися. Якщо ж, наприклад, в ситуації, наприклад, якщо ви працюєте на якомусь заводі, на якомусь підприємстві, де більшість робіт, які відповідають вашим кваліфікаціям і досвіду роботи, є саме такими важкими, небезпечними чи шкідливими, роботодавець може вас якби звільнити від виконання роботи. При цьому якби і посада, і заробітна плата, і все залишається за вами. Тільки фактично ви цієї роботи не виконуєте, оскільки роботодавець не має можливості перевести вас на іншу роботу. Те, що теж дуже важливо, що роботодавець не може такого трудового договору з вами розірвати. Тобто, якщо, наприклад, ваш договір... Якщо, наприклад, роботодавець, дізнавшись, що ви вагітні, хотів би вас звільнити, він на це не має права. Проте, звичайно, є винятки. Зараз ми про ці винятки поговоримо, бо ну, тих винятків є кілька. Роботодавець може з вами не продовжити договору і фактично вас звільнити, якщо цей договір був підписаний на термін не більше, ніж місяць, і це був пробний договір. Якщо ви тільки-тільки почали працювати. Якщо договір був підписаний, наприклад, на пробний термін або на визначений термін, тобто мав свій час закінчення, а вагітність не перевищує 3 місяці, в такому випадку роботодавець також може вас звільнити. Відповідно, ну, варто пам'ятати, що варто роботодавцеві зголошувати вагітність після 3 місяців. Якщо договір був підписаний з метою заступництва іншого працівника на визначений термін, а той працівник має поважну причину, чому він не працює. Наприклад, якщо ви перебуваєте на умові на заступництво за особою, наприклад, яка перебуває зараз в декретній відпустці, і вона виходить з декретної відпустки, відповідно, роботодавець в такому випадку може вас звільнити. І в ситуації, якщо роботодавець оголосив про банкрутство або ліквідацію підприємства, тоді так само, тобто вас можуть звільнити і ви втрачаєте фактично ці права, які у вас є на час вагітності. Проте, якщо в такій ситуації вас роботодавець звільняє, то ви не втрачаєте права до різних пільг, які маєте після народження дитини. Що варто теж пам'ятати, що ані вагітну працівницю, ані особу, яка має дітей до 4 років, не можна працевлаштовувати ні в нічний час, ні в понаднормові години, а також не можна делегувати поза основне місце виконання роботи. Наприклад, якщо ви працюєте в нічний час, то роботодавець зобов'язаний перевести вас на роботу, яка буде виконуватися в денний час. Знову ж таки, такі ж правила, як були в першому пункті, якщо немає такої можливості, наприклад, перевести вас згідно з вашим досвідом роботи і кваліфікаціями, і вміннями на роботу в денний час, то роботодавець може вас якби звільнити від виконання роботи, тобто не розірвати з вами договір, а ви на час вагітності можете не виконувати дану роботу. Проте, звичайно, ці всі ситуації дуже індивідуальні, тому варто якби в вашій ситуації завжди поцікавитись, якщо є якісь проблеми, звичайно. Тому що в більшості випадків, якщо у вас трудовий договір, ви працюєте,
то вас це все стосується і немає жодних проблем. Проте в таких ситуаціях, коли там є нічні години, поза понад нормові години, важка чи небезпечна робота, тоді варто проконсультуватися, наприклад, з юристом, щоб розуміти, які у вас є права на ці теми, на час вагітності і декретних відпусток. Що ще варто пам'ятати, що, наприклад, якщо ви мусите відвідувати лікаря, робити якісь аналізи, УЗІ і так далі, в час, коли ви працюєте, то на цей час, там, на кілька годин, роботодавець зобов'язаний звільнити вас від виконання роботи, і в цей час вам оплачується так само, як ваші робочі години. Ну і так, нижче ви бачите головне правило, що якщо трудовий договір підписаний на термін більше, ніж місяць, на визначений термін, або не, якщо договір підписаний на невизначений термін, то тут якби немає жодних питань. Проте тут важливо розуміти різницю з договорами на пробний термін і договорами на визначений термін. Якщо цей договір більше, ніж місяць, і вагітність більша, ніж 3 місяці, тобто більше, ніж 12 тижнів, роботодавець зобов'язаний продовжити такий договір до дня пологів. Тобто ви в лікаря отримуєте приблизну дату, термін пологів, і до цього дня роботодавець, ну фактично до дня, коли ви народите, зобов'язаний продовжити з вами цей договір. Відповідно, ви тоді будете мати право на лікарняний, якщо буде у вас така потреба, на ці всі правила, тобто, що буде вас стосуватися згідно з трудовим законодавством, і на всі відпустки, про які я зараз розповім. Отже, те, що я вже говорила на початку, важливо розуміти, на якій підставі ви працюєте, на що ви маєте тоді право. Трудове законодавство, те, про що я щойно розповіла, стосується вас тільки, якщо ви працюєте на підставі трудового договору, умови о праці. Але на відпустки, на лікарняний, на все, що стосується так само часу після пологів, ви маєте право не тільки, якщо працюєте на умові о праці, а так само на підставі договору доручення, умови злицення, і якщо ви ведете господарську діяльність, тобто маєте свою фірму і маєте господарську діяльність. В такій ситуації за вас мусить платитися страхування на випадок хвороби. По-польськи це називається убезпечення хворобове. При умові опраці, при трудовому договорі, воно є обов'язково. Тобто роботодавець в будь-якому випадку його оплачує, і ну, це є обов'язкове. Натомість при умові злицення і при господарській діяльності це є добровільне. Відповідно, якщо перед початком виконання роботи ви зголошуєте роботодавцеві, чи ви хочете сплачувати таке страхування, чи ні. Відповідно, воно буде вираховуватися з вашої заробітної плати. Натомість в такій ситуації ви будете захищені на час хвороби. Так само, навіть якщо не говорити про вагітність, то важливо пам'ятати, якщо, наприклад, ви захворієте, то маєте право на лікарняний тільки, якщо сплачується убезпечення хворобове. Відповідно, ви тоді маєте також право на оплачувану відпустку по догляду за дитиною. І в такій ситуації оплачується 3 відпустки. Це є декретна відпустка, по-польськи називається урлоп мачежинський, батьківська відпустка або відпустка для батьків, урлоп родичельський, і відпустка для батька, конкретно тільки для батька дитини, урлоп ойцовський. Зараз про це я детально розповім. Що ж, почнемо з урлопу мачежинського, оскільки він йде з декретної відпустки, оскільки він йде одразу після родів або ще перед родами. Це якби перший вид відпустки, який триває 20 тижнів. Варто пам'ятати, що від цієї відпустки не можна відмовитись. Тобто цю відпустку ви мусите використати, якщо працюєте на підставі трудового договору.
Важливо тут пам'ятати те, що немає значення, як довго ви працюєте і як довго сплачується за вас страхування на випадок хвороби, тобто убезпечення хворобове. ЗУС, тобто заклад, який буде сплачувати вам кошти, які вам належаться після народження дитини, говорить, тобто на їхньому сайті можна прочитати те, що навіть якщо в останній день перед родами вас роботодавець зареєстрував до убезпечення хворобового, тобто до страхування на випадок хвороби, то ви і так будете мати право на оплачувану відпустку по догляду за дитиною. Проте, звичайно, в такій ситуації з практики виникає, що ЗУС буде перевіряти, чи не було це зроблено для того, саме для отримання цих коштів, не для сплачення страхування. Отже, так як я сказала, тривалість декретної відпустки 20 тижнів на одну дитину. Якщо ви народжуєте двоє дітей, тобто двійню, при одних родах ця тривалість збільшується до 31 тижня. І в залежності, якщо ви народжуєте більше дітей, то ця відпустка, відповідно, ще довша. Якщо там троє дітей ви народжуєте трійню, то тоді відпустка складає 33 тижні і так далі. 6 тижнів з цього терміну 20 тижнів ви можете використати перед родами, тобто приблизно півтора місяці до планованої дати родів, ви можете використати ще перед родами. Натомість решту можете використати вже після родів. Польське законодавство якби дозволяє цю відпустку використовувати і мамі дитини, і татові. Натомість 14 тижнів з 20, перші 14 тижнів, мусить використати мама в будь-якому випадку, і не можна від них відмовитись, тобто це мусить бути використано. Натомість решту часу, 6 тижнів, які залишилися, або більше там тижнів в залежності від кількості дітей, може використати батько дитини. Натомість, якби не можна повністю відмовитися від цієї відпустки, тобто використати, наприклад, 14 тижнів і все. Тобто, якщо жінка відмовляється, мама дитини, від відпустки, то їх мусить використати батько дитини. І в такій ситуації, якби батько може використати, тільки якщо він так само працює на підставі трудового договору, договору, умови злицення, які сплачуються страхування на випадок хвороби або веде господарську діяльність. Тобто такі ж самі засади стосуються батька дитини, щоб він міг використати цю відпустку. Якщо йдеться про розмір виплат, можливо, не зовсім зрозуміло тут написано, спробую пояснити. Декретна відпустка буде сплачуватись, тобто є у вас два варіанти, які ви маєте право вибрати після родів. Якщо ви хочете використати тільки декретну відпустку цих 20 тижнів і не використовувати всі інші відпустки, про які я зараз розповім, то ця відпустка сплачується в розмірі 100% від середньої вашої заробітної плати. Тобто приблизно таку ж суму, яку ви заробляли, ви будете отримувати в 100% протягом цих 20 тижнів. Проте, якщо ви захочете використати додаткову відпустку для батьків, яка буде тривати до того, як дитині виповниться рік, ви маєте право вже вибрати, чи ви хочете отримувати протягом 20 тижнів 100% заробітної плати і пізніші там 32 тижні 60% від цієї суми. Або ж ви можете зголоситися на те, щоб протягом повністю всього періоду вам виплачували 80% вартості. Якщо ви з самого початку знаєте, що ви будете використовувати обидві відпустки, то фінансово вигідніше використовувати цих 80%, оскільки воно розподілиться на 52 тижні і фінансово буде вигідніше. Натомість, якщо ви знаєте, що ви тільки хочете використати декретну відпустку і після неї повернутись до роботи,
То, звичайно, ви можете використати тільки її, і тоді отримуєте 100% від середньої заробітної плати. Ця середня заробітна плата означає, що це не обов'язково буде 100% від того, скільки ви заробляли. Тільки ЗУС виводить якесь середнє число за допомогою своїх там методів вашого заробітку. Але найчастіше це та сума, яку ви заробляли. Якщо ж ця сума складала менше, як 1000 злотих нетто, то ЗУС цю суму збільшує, і ви в будь-якому випадку не будете отримувати менше, ніж 1000 злотих нетто. Батьківська відпустка, тобто те, що по-польськи називається урлоп родичельський. Це відпустка, яка йде після відпустки декретної. Використати її може або один з батьків, мається на увазі після закінчення цих 20 тижнів, може використати один з батьків в повному розмірі. Наприклад, мама використовує весь період і декретну відпустку, і відпустку батьківську. Можуть використати двоє батьків одночасно, розподіляючи на дві частини, наприклад, по 16-17 тижнів. Або ж батьки можуть ділитися цими відпустками не більше, ніж 4 рази вони можуть це зробити, тобто частину терміну перебуває в відпустці мама, частину терміну тато, і так, вони змінюються не більше, ніж 4 частини можна поділити. Тривалість при одній дитині 32 тижні, і в сумі, якщо взяти декретну відпустку і цю відпустку по батьківську, виходить рівно рік, тобто це до того, як дитині виповнюється рік, ви маєте оплачувану відпустку по догляду за дитиною. Якщо ж двоє або більше дітей народжених при одних родах, тобто у вас двійня або трійня народжується, ця тривалість складає 34 тижні. Тобто, відповідно до того, як збільшується декретна відпустка, тобто у вас буде довший термін на час, до часу повернення на роботу. Розмір виплат я вже тут розповіла, тобто попередня декретна відпустка і ця батьківська відпустка, якщо сумуються, ви можете отримувати від 80% середньої заробітної плати протягом оцього повного року після народження дитини. І форма така ще є особлива в Польщі для відпустки. Це є відпустка для батька. По-польськи це називається урлоп ойцовський. Застрахований батько, тобто мається на увазі батько, який працював на підставі трудового договору або умови злицення, умови ведення господарської діяльності, має страхування, має право на двотижневу відпустку по догляду за дитиною, яку він може використати у будь-який момент. І ця відпустка якби не сумується, тобто додаткова до відпустки, наприклад, якщо мама перебуває в декретній відпустці, то в будь-який момент батько може використати. Тобто це як додаткова відпустка виключно для батька. Можна її використати до того, як дитині виповниться 2 роки, тобто 24 місяці. Найчастіше з практики цю відпустку використовують одразу після народження в перший період для допомоги мамі. Проте, ну, звичайно, це виключно ваше рішення, тобто до 24 місяців можна її використати. І можна використати одразу 2 тижні, або ж поділити на 2 рівні частини по 1 тижневі. І це якщо йдеться про всі відпустки і виплати до року. Після року можна взяти, щоб не втрачати місце робоче, якщо у вас, наприклад, безтерміновий договір, за вами зберігається під час цих всіх відпусток ваше робоче місце, тобто після повернення на роботу роботодавець зобов'язаний вас прийняти. Ми про це ще також поговоримо. Проте можна взяти ще додаткову відпустку, і це називається урлоп виховавчий. Ця відпустка є вже неоплачуваною,
Проте під час цієї відпустки зберігається за вами робоче місце, і роботодавець, якби в цей час не може вас звільнити, плюс в цей час зараховується вам до стажу праці. Тривалість такої відпустки може становити до 36 місяців, і використати її можна календарний рік до того, як дитині виповниться 6 років. Тобто, якщо, допустимо, наприклад, в 2021 році вашій дитині виповнюється 6 років, то до 31 грудня 2021 року ви маєте право використати таку відпустку. Скористатися такою відпусткою можуть обоє батьків. Проте не може це бути одночасно, тобто або один, або другий, і так само вони можна ділитися, змінюватися, але теж не більше, ніж в чотирьох частинах повністю цю відпустку поділити. Далі ми поговоримо про що ж робити і що можна отримувати в ситуації, якщо ви не мали трудового договору, або були студенткою, або безробітною особою, чи ви маєте право на щось, на якусь фінансову допомогу? Так, в такій ситуації ви маєте право на те, що на по-польськи називається кошенякове, тобто це допомога для сім'ї, яка надається тим особам, які не мають права, власне, на оплачувані декретну відпустку і батьківську відпустку. Кому вона виплачується? Тобто особам, які працювали на підставі цивільно-правових договорів, тобто це умова злицення і умова ОДЄВО, якщо не оплачувалися страхування на випадок хвороби, тобто убезпечення хворобове. Тільки тут йдеться тільки про умову злицення, оскільки при умові ОДЄВО не можна в жодному випадку оплачувати це страхування. Натомість кошенякове ви маєте право отримувати, якщо, наприклад, працювали на підставі умови ОДЄВО. Безробітні, проте, звичайно, це стосується тим, які мають право на статус безробітнього в Польщі, тобто маєте, наприклад, карту постійного перебування чи карту резидента. І студентам, тобто якщо ви були студенткою і народили дитину і не мали в цей час права виконувати, тобто не мали роботи і підписаного договору, то ви так само маєте право на це кошенякове. Тривалість виплат, тобто ці виплати виплачуються вам протягом року з народження дитини, тобто це оці 52 тижні, так само воно сумується як декретна відпустка і відпустка для батьків, 52 тижні, і розмір такої виплати становить 1000 злотих щомісячно. В ситуації іноземців варто пам'ятати, що ви маєте на неї право тільки, якщо ви маєте доступ до ринку праці, карту перебування з доступом до ринку праці. Тобто в вашій самій карті перебування повинна бути ця відмітка «Доступ до ринку праці». Тобто всі, хто мають карти постійного перебування, карти резидентів, карти з доступом до ринку праці, наприклад, видані на підставі роботи, навчання, возз'єднання сім'ї, шлюбу з громадянином Польщі. Тобто на цих всіх підставах ви маєте право отримувати цю допомогу. Ще один вид допомоги – бечікове. Це також така допомога для сімей, проте це є допомога одноразова, тобто її можна одноразово отримати, розмір такої допомоги складає 1000 злотих. І це, власне, та допомога, про яку я згадувала на самому початку, коли говорила, що варто зареєструвати вагітність до 10-го тижня, оскільки якщо ви зареєструєте, щоб отримати таку допомогу, однією з вимог є вагітність зголошена до 10-го тижня. Проте ця допомога залежить від доходу сім'ї. Якщо жодна з відпусток по догляду за дитиною, кошенякове, те, про яке щойно ми говорили,
не мало якби прив'язки до доходу сім'ї, то бейчікове виплачується тільки якби на підставі доходу сім'ї. І якщо такий дохід перевищує 1922 злоті нетто на особу в сім'ї, то ви не маєте права отримати таку допомогу. Заяву таку можна подати до 12 місяців від народження дитини в будь-який момент. І так само, як в попередній в випадку Кошенякового, мають тільки іноземці, ті, які мають право доступу до ринку праці. Що ще важливо пам'ятати, я не згадала при оцьому Кошеняковому, те, що ви маєте, щоб отримувати за повний рік Кошенякове, потрібно подати заявку на нього протягом до 3 місяців. Тобто, якщо ви після родів протягом 3 місяців подаєте на нього заявку, то ви отримуєте якби з вирівнянням цих 3 місяців, тобто за всі 3 місяці попередні, ну і далі щомісячно. Натомість, якщо ви не зголосили протягом 3 місяців, а пізніше, то отримуєте тільки від моменту зголошення. Тобто, наприклад, якщо ви зголосили тоді, коли дитині є вже півроку, то ви отримуєте тільки якби від того моменту півроку і відповідно наступні 6 місяців. Ще важливо згадати, де ж подати заявку на таке Кошенякове і що для цього потрібно. Тобто заявку можна подати в міських центрах соціальної допомоги МОПС. Відповідно до свого місця проживання можете знайти безпроблемно в інтернеті адрес. Список документів так само завжди є, тобто найчастіше потрібно свідоцтво про народження дитини, потрібно ваші документи, які підтверджують доступ до ринку праці, заповнена заявка і у випадку Бейчікового документи, які підтверджують дохід сім'ї. Найчастіше в таких випадках будуть вимагати від вас ПІТ розрахований і не розрахований так само ПІТ 11 за попередній календарний рік, ваші договори всі за попередній календарний рік, щоб перевірити, чи дохід вашої сім'ї в середньому не перевищує цієї суми. Бейчікове так само варто дізнатися відносно вашого місця проживання, де подати заявку, тому що це може бути як МОПС, тобто цей міський центр соціальної допомоги, так і управління Кміни, тобто, наприклад, ужонт міста чи ужонт дільниці конкретної, де ви проживаєте. Якщо в Варшаві, то це найчастіше ужонт дільниці тієї за місцем проживання. Це всі питання, все, що стосується якби виплат таких, які надаються вам після родів. Якщо до цього всього будуть якісь питання такі загальні, то прошу задавати. Натомість, якщо будуть якісь такі специфічні ситуації, які потребують консультації, можете до нас написати на e-mail чи подзвонити на інфолінію. Чи, звичайно, теж зголоситься до Українського дому, або ж сконсультуватися з юристом, будь-яким за вашим, з яким можете сконсультуватися. Якщо ж, звичайно, так само ви б не хотіли своєї ситуації описувати, наприклад, в коментарі, то так само можете до нас сміливо написати, ми спробуємо допомогти розв'язати вашу проблему. Це якщо йдеться про виплати після родів, натомість наступає час самих пологів. Тут варто пам'ятати, що ви так само, незалежно від того, чи ви іноземка, чи громадянка Польщі, маєте права під час родів. Перше, про що я вже говорила, про те, що ви самі вибираєте лікарню, пологове відділення, в якому будете народжувати. Тобто найчастіше в Польщі це або шпіталь пологічно-гінекологічний, тобто пологово-гінекологічна лікарня, або відділення при лікарні пологічно-гінекологічне, де так само можна народжувати. Про самі лікарні не думаю, що варто розповідати, оскільки я не знаю, з яких частин Польщі чи хто нас зараз дивиться. Проте варто пам'ятати, що все залежить якби від
вашої вагітності, перебігу вагітності. Тобто, якщо у вас немає жодних ускладнень, жодних проблем під час вагітності, то ви можете будь-яку лікарню вибрати. Проте лікарні ці всі гінекологічно-пологові, вони поділяються на за ступенем референційності, тобто за ступенем того рівня обладнання, рівня спеціалістів і так далі. Тобто перший ступінь – це якби найнижчий ступінь, відповідно, другий є і третій. Третій ступінь референційності лікарні є найвищим. Відповідно, це найчастіше буде клінічна лікарня, лікарня з найбільшим якби обладнанням. Якщо є якісь проблеми під час вагітності, ускладнення і так далі, то варто вибирати лікарню, яка має більший ступінь референційності. Про це все можна, звичайно, знайти в інтернеті без проблем інформацію, яка ж лікарня має такий ступінь, яка не має. Так само варто пам'ятати, що якщо лікарні є клінічними, то це найчастіше при університетах, наприклад, такі лікарні. Під час оглядів, під час родів і так далі можуть перебувати з вами весь час студенти. І те, що варто пам'ятати, що ви не мусите погоджуватися на наявність студентів і іншого медичного персоналу, крім необхідного, під час будь-яких оглядів, маніпуляцій і самих родів, і після родового періоду в будь-якій лікарні. Тобто ви... що на наявність студентів під час цих всіх процедур вас мусять попередньо повідомити, і ви мусите підписати документ, що ви на це погоджуєтеся. Після вибору лікарні, тобто якщо у вас починаються роди, ви приїжджаєте до вибраної вами лікарні. Трапляються ситуації, коли лікарня не може вас прийняти, оскільки немає вільних місць. Тоді лікарня зобов'язана знайти для вас іншу лікарню, де ці місця будуть і куди вас приймуть. Тобто таке трапляється, але не повинно, і ви повинні боротися якби за свої права, якщо наприклад, якщо лікарні говорять вам, що не мають вільного місця, ну то вони не можуть просто вас випровадити. Вони мусять вам знайти відповідну лікарню. Якщо ж у вас буде, наприклад, плановий кесарів розтин, то ви попередньо мусите вибрати лікарню, зголоситися до неї і записатися на відповідну дату і сконсультуватися з лікарем. Які ще у вас є такі особливі права під час родів? Те, що ви маєте право на партнерські пологи в Польщі. Єдине, що варто пам'ятати, що зараз під час карантину це дуже специфічно виглядає. Тобто був період минулого року, коли зовсім було заборонено проводити партнерські пологи. Зараз це дозволено, проте кожна лікарня по-своєму це регламентує. Тобто, наприклад, може бути вимога, щоб партнер мав негативний тест на COVID. Може бути так, що тільки ви заповнюєте певні документи. Може бути так, що конкретна лікарня може заборонити партнерські пологи. Тому варто попередньо вибрати лікарню, де ви хочете народжувати, і дізнатися, як конкретно зараз виглядає ситуація, тому що насправді зараз через карантин ситуація дуже змінна. Проте, якщо говорити про час нормальний, тобто до карантини і, сподіваємося, невдовзі після карантини партнерські пологи. Тобто в будь-якому випадку ви маєте на них право. І з вами може бути будь-хто, будь-яка особа, яку ви для себе виберете, яку ви хочете бачити під час своїх пологів. Найчастіше, звичайно, це партнер, але не мусить. Це може бути будь-хто: мама, подруга, перекладач, наприклад, якщо ви не знаєте польської, боїтеся народжувати самі, боїтесь, що ви нічого не зрозумієте, може бути перекладач, якщо такий погодиться на пологи з вами. Ще може бути доула. Хто така доула? Тобто це спеціалістка, тобто особа, яка має певні кваліфікації, особа, яка з вами перебуває під час пологів і підтримує вас. Це не є акушерка, яка приймає пологи, а це людина, яка знається на всьому і
підтримує вас і перебуває з вами під час всіх пологів. Що важливо знати з вашим лікарем попередньо, або ж самі ви можете написати план пологів. Тобто це такий, це не є документ, це є, ну, можна назвати це документом, проте це не є законодавчо зобов'язуючий документ, де ви описуєте, як би ви хотіли, щоб виглядали ваші пологи. Відповідно, коли ви приїжджаєте до лікарні, ви передаєте акушерці цей план пологів, і вона якби буде вже бачити, не задавати вам питання відносно там позиції родів і так далі, а буде бачити, що ви вже це написали і як би ви хотіли, щоб це виглядало. Звичайно, це не є якби зобов'язуючий документ, в залежності від ситуації все може змінюватися. Ваш стан здоров'я чи стан здоров'я дитини може не дозволяти робити саме так, як ви би цього хотіли, а по-іншому, але тут теж варто пам'ятати, що на любі маніпуляції, любі медичні аналізи, на будь-що ви маєте виразити згоду. Тобто весь медичний персонал перед тим, як будь-що зробити, будь-яку маніпуляцію, повинен запитати вашої згоди на це. Те, що я вже говорила, що ви маєте право вимагати, щоб під час пологів був присутній тільки необхідний медичний персонал, тобто лікар, акушерка, анестезіолог і так далі, тобто ті, хто повинні бути. Натомість, якщо це будуть лікарні клінічні, вас можуть попросити про те, щоб були присутні, наприклад, студенти, і ви можете погодитись на це або не погодитись. Те, що, звичайно, якби є загально зрозуміле, але, на жаль, не завжди в практиці це використовується, те, що до вас мусять ставитися з повагою, ну і відповідно питати про вашу згоду на будь-які процедури. Після народження дитини ви маєте право одразу до контакту шкіра до шкіри з новонародженою дитиною протягом 2 годин, якщо на це дозволяє стан дитини і мами. І вже під час перебування в лікарні ви маєте право, наприклад, скористатися послугами лактаційної акушерки, яка, якщо ви плануєте годувати грудьми дитину, то вона повинна вам допомогти в таких, якщо у вас будуть виникати якісь проблеми чи питання. Звичайно, цих прав є набагато більше, і можна їх розширювати і розширювати, проте, ну, напевно, найосновніші ті, які я написала. Що ж варто пам'ятати? Тобто ви перебуваєте в лікарні, народжуєте дитину. Що варто пам'ятати після виписки з лікарні, після того, як ви виходите? Про те, що ви... Про це вам про більшість речей повинні розповісти ще в лікарні і надати необхідні всі документи. Тобто під час виписки вам надають документи про вашу виписку, про виписку дитини. Те, що по-польськи називається «książeczka zdrowia dziecka», тобто це книжечка здоров'я дитини, де будуть написані все про перебіг родів, про дитину після родів. І це буде книжечка, яка буде заповнюватися лікарями-педіатрами в будь-яких лікарнях і так далі до виповнення дитиною до повноліття. Відповідно, це такий досить важливий документ. І так само вам нададуть всі документи, потрібні для виписки, для надання роботодавцеві, для отримання декретних відпусток, для отримання свідоцтва про народження і так далі, і так далі. Тобто всі документи необхідні вам нададуть в лікарні. Проте, ну, після самої виписки у вас є певні речі, які ви мусите зробити і про що пам'ятати. Про те, що дитину повинні ви зареєструвати в педіатричній поліклініці. Це може бути державна поліклініка, якщо ви маєте страхування НФЗ, тобто Національного фонду здоров'я, або ж приватна, але мусите зареєструвати. Найчастіше це повинно відбутися одразу після виписки, оскільки згідно з законодавством до вас повинна прийти патронажна акушерка додому. Знову ж таки, варто пам'ятати, що це є якби
не стосується часу карантину. Тобто ми тут більше говоримо про такі якби нормальні часи. На даний момент ці патронажні акушерки також приходять. Натомість був минулого року період карантину, коли якби це було відмінено. Але якщо говорити про нормальний час, то з поліклініки, куди ви записуєте дитину, яка де дитина буде якби відвідувати педіатра, всі огляди і так далі, до вас повинна мінімум 3 рази після родів, ви вже самі вирішуєте з нею в контакті, коли це відбудеться, прийти патронажна акушерка, яка метою якої повинно бути якби полегшення вашого цього приходу з новонародженою дитиною з лікарні додому. Тобто вона повинна допомогти вам показати якісь речі, які ви можете не знати з питань догляду за дитиною, з питань лактації і так далі, і так далі. Тобто фактично це є особа, яка мала б вам допомогти адаптуватися з дитинкою вдома після виписки з лікарні. Що ж далі? А якщо йдеться про поліклініку, то так само в поліклініці під час оцієї реєстрації вам призначають термін, коли ви маєте візит до педіатра, тобто педіатра своєї дитини ви так само маєте право вибрати самі. Це так само не мусить бути прив'язано ані до місця проживання, ані до жодного іншого місця. Тобто ви самостійно маєте право вибрати поліклініку, де реєструєте дитину, і педіатра, який буде якби далі вести вашу дитину. Звичайно, ви це можете змінити в будь-який момент. Тобто, якщо ви почнете ходити до педіатра і зрозумієте, що хотіли б його змінити, то ви на це маєте повне право. Наступний крок – це буде подача заявки на отримання свідоцтва про народження дитини. Таку заявку подаєте в Ужон стану цивільного, тобто відповідник наших РАХСів. І заявку потрібно подати в той ужин стану цивільного, який є якби відповідним до місця народження дитини, фактично пологової лікарні. Тобто, теоретично, якщо говоримо про Варшаву, наприклад, якщо дитинка народжується в Щрудміщу, тобто, наприклад, в лікарні при вулиці Карові, в лікарні при Сольцу і так далі, ті, які є, знаходяться в центрі міста, тоді відповідним ужендом стану цивільного буде ужин стану цивільного при вулиці Андерса 5. Це як приклад. Тобто, відповідно до того, до тієї пологової лікарні, де дитина народилася. І важливо тут пам'ятати, що документи на свідоцтво про народження ви повинні подати 21 день від народження дитини. Що ж у випадку, якщо ви не зголосите протягом 21 дня, грозить тим, що цей ужин стану цивільного, він і так отримує документи про те, що народилась така дитина від лікарні. І вони самостійно видадуть свідоцтво про народження, де буде написане ними ж вибране ім'я дитині. Відповідно, вам потрібно потім буде змінювати це ім'я, що було таке, яке ви надали дитині, і ну, певному року. Відповідно, варто зголосити протягом 21 дня від народження. Заявку можна подати як стаціонарно в уженді стану цивільного, так і онлайн на даний момент. Далі варто пам'ятати про те, щоб подати заявку на декретну і батьківську або тільки на декретну відпустку роботодавцеві. Також це важливо зробити 21 день від народження, якщо ви хочете використовувати обидві ці відпустки і отримувати виплату в розмірі 80% середньої заробітної плати. До цієї заявки роботодавцеві потрібно надати скорочене свідоцтво про народження і заяву. Тобто такий бланк заяви можна знайти в інтернеті, або ж сам роботодавець вам може вислати. Можете вислати поштою, це не обов'язково, особисто ви мусите це надати. Проте варто якнайшвидше це зробити. Якщо ви
проживаєте в Варшаві і платите податки в Варшаві. На жаль, не можу сказати про інші міста, бо не знаю, як це зараз діє. Проте у Варшаві можна отримати пакунок дитини. Це називається виправка Варшав'яка. Тобто, якщо батьки дитини працювали, платили податки в Варшаві і проживають в Варшаві, маєте право на такий пакунок. Тобто, це якісь певні речі для дитини, засоби гігієни і так далі. І на цей пакунок потрібно подати заявку до місяця від народження дитини. І дальшим шляхом буде обов'язково залегалізувати перебування вашої дитини. Тобто ваша дитина після народження, звичайно, має право перебування, натомість у вас є обов'язок залегалізувати перебування, тобто зголосити дитину до громадянства і отримати документи відповідні, і подати документи на карту перебування, якщо така потрібна. Зараз ми про це ще по я про це детальніше розповім. Тут якби розповім я вам конкретно про громадян України, оскільки якщо дитина народжується громадянином Польщі, то тут якби інші правила входять. Натомість різниця, звичайно, є, якщо дитина є громадянином іншої країни, і конкретно зараз я розповім, як це виглядає в випадку громадян України. Тобто, якщо один або обоє батьків дитини є громадянами України, дитина автоматично за народженням отримує громадянство України і право до такого громадянства. Що ж потрібно зробити? Тобто, коли ви отримуєте свідоцтво про народження дитини, вам потрібно зголоситися в консульство України. В залежності від місця проживання, тобто, якщо ви проживаєте в Мазовєцькому воєводстві, то це буде Варшава, якщо проживаєте, наприклад, в Малопольському воєводстві, то це буде Краків і так далі. Тобто консульств України є 4 в Польщі, відповідно, кілька воєводств прикріплені до конкретних консульств. Це можете знайти на сайті консульства України в Польщі, куди вам потрібно зголоситися. Першим кроком буде отримання довідки про реєстрацію дитини громадянином України. Для такого документа, для отримання такої довідки, один з батьків повинен подати необхідні документи без попередньої реєстрації. Тобто ви в будь-який момент після отримання свідоцтва приходите до консульства України і подаєте заяву, яку можете стягнути з сайту або ж отримати на місці. Повний витяг свідоцтва про народження, польською це називається зупевний акт уродження. Тобто пам'ятати варто, що це має бути повний саме витяг свідоцтва, тому що в Польщі якби є ці два види, є скорочене ще свідоцтво про народження, це такий якби скорочений документ, де будуть тільки дані дитини і дані батьків. Натомість є ще повний акт уродження, де вже будуть якби поширені інформації. Офіційний переклад, тлумачення пришєнґва, тобто вам потрібно це свідоцтво про народження перекласти на українську мову. Список цих перекладачів, яких ви можете це зробити, так само можна знайти в інтернеті. Це буде ліста тлумачів пришєнґвих, які є зареєстровані при Польському міністерстві юстиції, тобто це Міністерство справедливості. І паспорт громадянина України для виїзду за кордон одного з батьків, того, хто буде подавати ці документи, тобто закордонний паспорт того з батьків, який подає документи. Без реєстрації ви отримуєте цю довідку. Далі у вас фактично є два варіанти. Якщо ви плануєте далі виїхати з дитиною в Україну, або ж, наприклад, якщо ви не маєте тут карти перебування, перебуваєте, наприклад, на безвізі або на візі, ви можете повинні, щоб виїхати з дитиною за кордон, отримати посвідчення особи на повернення в Україну. Отримати такий документ можна так само в консульстві без попередньої реєстрації.
надавши необхідні документи, і потрібно тут мати оригінали документів і копії цих документів. Що ж повинно тут бути? Повинні бути довідки про набуття громадянства, тобто оця, про яку я щойно розповіла, довідка, свідоцтво про народження дитини, повний витяг, переклад на українську мову цього повного витягу свідоцтва про народження, паспорт громадянина України для виїзду за кордон одного з батьків, найчастіше того, з яким дитина буде виїжджати, заява, яка формується під час візиту в консульстві власне посадовою особою. І фотографія розміром 3,5 на 4,5. Тобто без попередньої реєстрації ви приходите до консульства в робочий їхній час, з понеділка по п'ятницю з 8:30 до 12:30, і подаєте ці документи. Того ж дня отримуєте це так званий білий паспорт. Тобто це такий паспорт одноразовий, або можна ще сказати довідка, на посвідчення на повернення дитини в Україну з батьками. Тобто без цього документа ви не можете просто взяти дитину і виїхати, ви мусите отримати відповідний документ. Натомість є ще друга можливість, тобто оформлення паспорта громадянина України. Тобто фактично без виїзду в Україну ви можете отримати паспорт для дитини. Для цього варто пам'ятати, що батьки повинні мати або карту перебування постійну, резидента або тимчасову, або ж подати документи на карту і мати підтвердження, що ви подали ці документи. Натомість не можете цього зробити, якщо у вас віза або безвіз. В цьому випадку вам потрібно подати, знову ж таки, свідоцтво про народження, повний витяг і переклад, довідку про реєстрацію дитини, цю, про яку ми попередньо говорили, документи, які підтверджують постійне або тимчасове перебування батьків за кордоном, тобто, власне, карти перебування, документи, які підтверджує місце реєстрації особи на території Польщі, тобто це прописка, засвідчення о замельдуванню батьків, знову ж таки. Якщо заяву подає тільки один з батьків, то потрібно ще нотаріально засвідчену заяву, згоду іншого з батьків на отримання такого паспорта. Заяву, яку, звичайно, ви можете заповнити там ж на консульському прийомі, фотографію розміром 10 на 15, і це варто пам'ятати, бо дуже часто, власне, в цьому роблять помилку, це має бути досить така велика фотографія 10 на 15 дитини. Можете це зробити самостійно або в будь-якому ательє. І документ, який підтверджує сплату консульського збору, тобто в самому консульстві вам нададуть рахунок, який потрібно буде оплатити. І тут в цьому випадку варто пам'ятати, що якщо для цього попереднього посвідчення на повернення в Україну і довідки не потрібно реєструватись, то для паспорта потрібно зареєструватись попередньо. На сайті, який, власне, я вам подаю, він також є, звичайно, на сайті консульства, тобто ви можете там знайти, де зареєструватися і як. Після того, як ви отримаєте паспорт дитини, ви повинні залегалізувати перебування. Тобто, якщо ви перебуваєте на картах перебування, дитина також повинна отримати таку карту перебування. І згідно з польським законодавством, дитина отримує кращий зі статусів батьків. Тобто, наприклад, якщо в одного з батьків є постійне перебування, а в одного з батьків тимчасове перебування, то, звичайно, дитина отримує постійне. Єдине, що ця карта перебування повинна бути видана тому з батьків до народження дитини. Тобто, якщо дитина народилася вже після того, як, наприклад, батько чи матір отримали карту постійного перебування чи карту резидента, то дитина не має такого права автоматично. Ці всі документи подаються так само, як на ваші карти перебування в воєводському управлінні, відповідно, там за місцем проживання. Це якщо йдеться про вагітність, пологи,
всі відпустки по догляду за дитиною, тобто все, що відбувається після пологів. Натомість пізніше, після того, як ви використали відпустки по догляду за дитиною, ви повинні повернутися на ринок праці. І тут, знову ж таки, якщо у вас був підписаний безтерміновий трудовий договір, ваш статус регулює трудовий кодекс. Що ж трудовий кодекс на цю тему говорить? Те, що після закінчення цих всіх відпусток роботодавець зобов'язаний прийняти вас на ту ж посаду, на якій ви працювали, з не меншою заробітною платою. Натомість, якщо така посада була ліквідована, то повинен забезпечити вам іншу посаду, яка відповідає вашим кваліфікаціям, вмінням і досвіду. Заробітна плата в такому випадку може бути більшою, проте не може бути меншою. В ситуації, наприклад, якщо роботодавець вас приймає на роботу, пропонує вам іншу посаду, ви на ній не справджуєтесь, тоді, звичайно, він може вас звільнити. Проте ці всі процедури мусять відбутися. Натомість, як правило, роботодавець повинен прийняти вас на ту ж посаду за тих ж самих умов, які були у вас до декретної відпустки. В будь-який час ви маєте право подати заявку на оцей урлоп виховавчий, тобто відпустку по догляду за дитиною, той, яка дається після року дитини. В такій ситуації в будь-який момент ви можете подати заявку до роботодавця на те, що ви хочете таку відпустку. І під час тривалості такої відпустки роботодавець не може вас скоротити чи звільнити. Тільки коли ви фактично працюєте і не перебуваєте на такій відпустці. Польське законодавство так само передбачає те, що ви маєте право подати заявку до роботодавця на скорочений робочий час. Тобто, наприклад, якщо період, коли ви можете використовувати такий урлоп виховавчий, але його не використовуєте, ви можете просити про скорочення робочого часу в зв'язку з доглядом за дитиною. Тобто це наприклад, на половину ставки, але не менше, ніж півставки. Тобто на 7-8, наприклад, тобто що ви будете працювати не 8 годин, а 7. Такій ситуації роботодавець, якщо ви користуєтесь такого скороченого робочого дня, роботодавець так само не має права вас цей період, поки ви цим користуєтесь правом, звільняти. Проте ви, звичайно, що в цей час отримуєте відповідну заробітну плату до пропрацьованих годин. Тобто від цього якби заробітна плата не залишається як за повну ставку, якщо ви працюєте менше. І в цій ситуації варто пам'ятати, якщо, наприклад, під час такої роботи ви завагітнієте знову і знову захочете користуватися відпустками по догляду за дитиною, то ви будете вже отримувати таку суму, яка була якби згідно з цим скороченим робочим терміном. Те, що варто ще пам'ятати для тих, хто повертається на роботу, якщо ви годуєте грудьми, ви маєте право на 2 півгодинні перерви протягом 8-годинного робочого дня. Тобто, якщо, наприклад, ви працюєте 8-годинний робочий день, ви маєте право на 2 півгодинні перерви, або ж ви можете їх об'єднати в 1 годину. Тобто, таким чином, наприклад, ваш робочий день скорочується на 7 годин. Якщо ви працюєте на 6 годин, то ви маєте право на 1 таку перерву півгодинну на годування грудьми. Якщо ж ви працюєте на півставки, наприклад, на 4 години в день, то не маєте такого права, жодної перерви. І що ще варто пам'ятати, що якщо працівники мають дітей віком до 14 років, то мають право на додаткові 2 дні відпустки протягом року, тобто для фактично перебування з дітьми, для догляду за дітьми. І те, що я говорила ще на початку, можливо, варто тут так само це зазначити, що якщо у вас є діти до
4 років, то так само вас стосуються всі правила, які стосувалися вагітної, тобто ви не можете працювати в нічний час, поза робочі години, і вас не можуть делегувати поза основне місце виконання роботи. Напевно, теж те, що важливо знати про соціальну допомогу, про різного типу виплати і пільги, які ви маєте вже на всіх своїх дітей до 18 років, а часом і пізніше, і на дітей, які до 21 року, навіть до 24 років, якщо ці діти перебувають під вашим, ви їх утримуєте і вони навчаються. Отже, напевно, найбільш поширене і те, що ви точно знаєте про це сім'я 500+. Це є щомісячна фінансова допомога в розмірі 500 злотих на кожну дитину віком до 18 років. Тобто, якщо у вас, наприклад, одна дитина, ви будете отримувати 500 злотих, якщо троє дітей, будете отримувати 1500 злотих, тобто 500 злотих на кожну дитину. Тут варто пам'ятати, що щорічно заявки поновлюються на цю допомогу, і цього року потрібно поновити заявку до 30 червня, щоб отримувати на наступний рік цю допомогу. Тобто від 1 червня цього року до 31 травня наступного року, щоб отримувати таку допомогу, потрібно подати заявку, поновити або ж подати заявку. Звичайно, якщо у вас пізніше народжується дитина, то якби після народження дитини ви подаєте на цю допомогу заявку. Тут якби немає значення, чи ви тоді перебуваєте в декретній відпустці, чи ні, в будь-якому випадку ви маєте на це право. Єдине, що варто пам'ятати, що знову ж таки на цю допомогу мають право ті іноземці, які мають право проживання на території Польщі з доступом до ринку праці, тобто карти перебування з аннотацією «Доступ до ринку праці». На даний момент, в зв'язку з карантином, заявку на 500+ можна подати тільки онлайн, або через портал «Емпатія», або через платформу ЗУС, або через ваш банк, тобто через електронний банкінг. Раніше, або ж, я думаю, після карантинний час цю заявку так само можна буде подати стаціонарно. Найчастіше це в уренді гміни, тобто, наприклад, якщо це Варшава, то в уренді дільниці за вашим місцем проживання. 300+ – це така одноразова допомога на початку навчального року для дітей, які навчаються в школі. Ця допомога не може бути виплачувана для дітей з... які навчаються в дитячих садочках або в так званій зарубці. Натомість для всіх дітей, які навчаються в школі, одноразово на початку навчального року подається така заявка. Це досить така недавно ввійшла соціальна допомога, і варто просто в інтернеті слідкувати, коли і чи буде на конкретний рік подача заявок на таку допомогу, оскільки вона не мусить бути щорічно, може її не бути, мусите слідкувати за цим. Є ще соціальна допомога для сімей з низьким доходом, тобто якщо ваш сімейний дохід не перевищує 674 злоті на особу, в сім'ї ви маєте право на фінансову допомогу на кожного з дітей, якщо дитина віком до 5 років – це 95 злотих щомісячно, якщо до 18 років дитина – 124 злоті, і від 18 до 24 років, якщо це, наприклад, студент, який перебуває на вашому утриманні, то така допомога виносить 134 злоті. І що варто ще теж знати і користуватися, якщо у вас троє і більше дітей, ви маєте право на карту великої сім'ї, карта дужої родини. Вона не дає жодних фінансових пільг, натомість дає такі пільги, наприклад, користування транспортом міським, на користування. Наприклад, різні супермаркети мають знижки для сімей, які мають карту дужої родини.
величезний перелік є пільг, які мають особи, тобто якісь знижки і так далі, які мають карти дужої родини. Проте можна її отримати тільки, якщо у вас троє і більше дітей. З основної інформації це все. Те, що тут я вам подаю, це корисні посилання. Ми зараз їх надішлемо в коментарі, і ви можете просто на ці посилання перейти. Вони будуть збережені в коментарях. Це кодекс праці. Можна його знайти безпосередньо в інтернеті. І статті з 175 до 189, це всі статті, які регламентують все, що пов'язане з відпустками, по догляду за дитиною, поверненням працівниці на ринок праці і так далі, і так далі. Про все, про що я говорила, що стосується трудового договору, це все згідно з трудовим кодексом, тобто кодекс праці, і можна прочитати про це все. ЗУС, Заклад убезпечень сполучених, тобто це те управління, яке буде виплачувати вам ці складки матчижинські, тобто це ці фінансові кошти в зв'язку з відпустками по догляду за дитиною. Там так само можна почитати, хто має право, які потрібно документи подати, куди і так далі, і так далі. Подаю вам також сайт консульства України в Польщі, де ви повинні зареєструвати дитину громадянина України. Мазовіцький Ужин Двоєвудський, якщо ви з Варшави, то там ви подаєте документи на карту перебування для дитини, відповідно там так само можна почитати, які потрібні документи для цього, як зареєструватися, коли подати і так далі. І два посилання, такі, які варто знати для тих, хто зараз вагітний або щойно народив дитину, це є Фундація Родіч по-людську. Таких організацій є більше, проте це, напевно, дві такі найбільш важливі, які варто знати. Це є фундація, яка займається правами, власне, вагітних і породіль. І жінок, які щойно народили дітей. Тобто вони борються за права, щоб, власне, не порушувалися ваші права під час вагітності і родів. Останнє посилання – це Фундація медицини принатальний. Це фонд, який має юридичну і психологічну допомогу у випадку, якщо ви втратили дитину, якщо дитинка народилась мертвою, або якщо дитинка народилася передчасно і перебуває в лікарні, і батькам потрібна в такій ситуації якась юридична чи психологічна допомога, вони це надають безкоштовно. І це все про основна інформація. Звичайно, тут важливо пам'ятати, що кожна ситуація дуже індивідуальна, і в своїй ситуації варто сконсультуватися, щоб розуміти, як саме з вашими документами і вашій ситуації це все виглядає. Тут ви бачите наші контакти, де з нами можете сконтактуватися. Найкраще ваше питання написати на імейл, бо тоді я зможу на це відповісти. Тут є прикріплений в імейл, ви бачите, є номер телефону, імейл і години наші робочі. Тобто понеділок, середа, п'ятниця з 10 до 15 можете з нами контактуватися і вівторок, четвер з 10 до 18. Дякую за вашу увагу. І я зараз подивлюся, чи були якісь питання. Якщо питання були, то на них відповім, звичайно. Було питання про те, якщо умова праці на 592 злоті нето, яка буде виплата на протязі декретної відпустки 80%. Так як я говорила, якщо ви заробляли менше як 1000 злотих, то ЗУС якби збільшує цю суму до 1000. Відповідно, ви в будь-якому випадку не будете отримувати менше, ніж 1000, тобто це все вирівнюється. Коли можна робити закордонний, розумію, паспорт дитині? Одразу після того, як ви отримали свідоцтво про народження і отримали довідку про надання громадянства Україні, це робиться так само дуже швидко.
Єдине тут затримка може бути в тому, що потрібно зареєструватись на подачу документів. На сайті консульства, наскільки я знаю, зараз термін приблизно на місяць вперед є. Відповідно, подати документи ви можете зразу, натомість потрібно зареєструватися, і це може тривати місяць і два. Після реєстрації ви подаєте ці документи, і консульство має 90 днів на видачу цього вашого паспорта. Відповідно, ну це ще додаткові 3 місяці. От. Так виглядає ситуація. Зараз дивлюся, чи ще були якісь питання. Просили так само написати імейл. Ось тут бачите, є під психологічними консультаціями є імейл, є номер телефону і імейл для реєстрації, але він так само підходить для того, щоб задавати ваші питання, на які працівники консультаційного пункту відповідають. Тобто ви можете до нас в будь-який час в робочих годинах або на телефон, або стаціонарно приходити на вулицю Заменхофа 1 в Український дім в Варшаві, або ж писати на імейл. Так, ми вам написали в коментарях імейл і номер телефону. З того, що я бачу, більше у вас питань немає. Це була така основна інформація. Прошу, якщо у вас будуть якісь ще сумніви, нерозуміння чи нерозуміння вашої конкретної ситуації, прошу зголошуватися до нас, до консультаційного пункту, і ми спробуємо вам допомогти. Дякую за вашу увагу і запрошую вас на наступну нашу зустріч, яка буде 23 квітня і буде стосуватися карти довготермінового резидента Євросоюзу. Дякую за увагу.